Добрий день, колеги. Хотів би вас привітати, тому що за освітою також ваш колега з одного боку, з іншого боку, з родини мама моя також випадач. І тому виступ відносно до теми, до цієї професії, до цих проблем, які на сьогоднішній день, на сьогодні є у нас. А напередодні нового навчального року перед містом стоять завдання, щоб всі навчальні заклади були готові до нового навчального року, це перше, були відремонтовані, і щоб діти мали можливість отримати найголовніше – за знання. Одне хочу сказати, ще більше навантаження тому, що багато, майже 3000 дітей йдуть до дитячих садків, до шкіл, дітей, людей, які на сьогоднішній день залишили свої дома, переїхали до Києва з зони АТО, з Криму. Я звернувся особисто до директорів шкіл, дитячих садків, робити все, що можливо для того, щоб переселенці з Сходу, з Криму, не відчували якусь дискримінацію, тому що діти повинні піти в школу і отримувати знання.